Магазин «Добрий господар» презентує нове високотехнологічне дітище компанії «Андреас Штіт» для працівників лісового господарства. МС-462С – за короткий час сила здобути визнання професіоналів як найлегша і найпотужніша серед конкурентів професійна пила у класі 70 кубічних сантиметрів. Хочу сказати, що особисто я при виборі інструменту для роботи віддав перевагу моделі Штіль МС-462С. І зовсім не пожалкував. В моїй діяльності мені доводиться працювати бензопилою щоденно, не випускаючи пилу з рук годинами. Що хочу відмітити по-перше, так це ідеальне співвідношення ваги та потужності. При потужності 4,4 кВт модель МС-462С важить усього 6 кілограмів. Менша вага не тільки відчутно зменшила навантаження на руки лісозаготівників, а й водночас додає зручності в користуванні інструментом під час звалювання дерев або обрізування гілок. Бензопила приводиться у дію оновленим двотактним двигуном з технологією 2MIX, яка забезпечує високий крутний момент, скорочує витрати палива на 20% і на 70% знижує викид вихлопних газів. Окремої уваги заслуговує оновлена система електронного керування двигуном M-Tronic, яка є власною розробкою компанії «Штіль». Система M-Tronic автоматично відрізняє холодний чи гарячий запуск і за допомогою електронної мікросхеми розраховує точний об'єм палива, необхідний для оптимальної потужності двигуна, обертів і прискорення. Завдяки інноваційній функції калібрування система M-Tronic за 72 секунди автоматично налаштовує параметри двигуна відповідно до умов експлуатації. Максимальна швидкість ланцюга 106 км на годину досягається всього за 0,3 секунди. Система M-Tronic, до речі, запам'ятовує налаштування останнього використання пили і знову застосовує їх після повторного запуску інструменту. Тому при кожному новому пуску, при однакових умовах, двигун одразу зможе розвинути повну потужність. Це економить час і прискорює роботу. Система M-Tronic цілковито виключає необхідність ручного налаштування карбюратору. Налаштування відбувається автоматично, це бере на себе електроніка. Особливу увагу при розробці модопили МС-462С її творці приділили ергономіці. Нова антивібраційна система значно знижує рівень вібрації. Це забезпечує більш точне керування бензопилою при роботі навіть з довгою шиною. За рахунок зменшення діаметра і ваги маховика зменшилась і відцентрова сила. Завдяки цьому стало легше перевертати бензопилу, а це дуже важливо для професійних вальщиків лісу. Однією з новинок в оснащенні бензопили є лінія контролю за врізанням. Зазнала покращення також і конструкція зубчастого упору, в якому було збільшено довжину зубців. Це відчутно полегшило керування бензопилою під час поперечного розпилювання товстих стовбурів, одночасно підвищивши безпеку. Додає балів бонусу ефективний та довговічний фільтр HD2 для відмінної фільтрації повітря. Зручний доступ до усіх основних вузлів дозволяє швидко провести обслуговування пили навіть під час роботи у лісі. Так, для швидкої заправки МС-462С передбачені кришки баків з байонетними замками. Вони не потребують використання додаткового інструменту. Бензопила оздоблена гайками, що не загубляться на кришці ланцюгової зірочки. Завдяки низці конструктивних ідей інженерів компанії «Андреас Штіль» стало можливим створити легкий і водночас потужний інструмент з великим запасом міцності. А придбати бензопилу МС-462С ви можете у офіційного дилера – магазині «Добрий господар».